Чужого я. Але вони заїбісь приїхали хуярить своїх. Аля проєбу. Продовжує розйобувати. Ну це ти з на Сан-Тропе наших вже давно нема. Вони приїхали при тих дурах і його розв'язку. Закопує, але красавчик. Так, отак, от на третю годину і стоїть. Та хай розйобує, що. Третя година вогонь. Сам трупе, давай, так ти що. Підери, певно, бахує, блядь. Диви, ззаді група. Чорово я. Своїм шуєм. Короче, там треба і 200 пузирів роз'їбали жало, короче. Там ще піхота за...